Слідчі Служби безпеки України розпочали досудове розслідування за фактом падіння гелікоптера у Броварах Київської області. Наразі розглядаються декілька версій трагедії, серед яких порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Співробітники СБУ проводять комплекс слідчо-оперативних заходів, щоб встановити всі причинно-наслідкові зв'язки і деталі трагедії. За попередньою інформацією, в результаті трагедії загинуло щонайменше 16 осіб, із них 3 дитини. Керівництво та весь колектив СБУ висловлюють щирі співчуття сім'ям та близьких загиблих і постраждалих.